Ще задовго до початку дійства до арени Львів сходяться сотні глядачів. Саме тут стартуватиме телепроект «Українська пісня». Втім, на самому стадіоні концертом і не пахне. Дощ все зіпсував. Ми вже почали давно, але бачите, ще не всі прилади, які є на сцені, запрацювали, трошки залило техніку. Через більш ніж годину техніка таки запрацювала. Першою на сцені несподівано з'являється хедлайнер концерту Злата Огнєвіч. Я відчуваю, як українська музика відроджується. Я відчуваю те, що нас чекає глядач в українських містах. Це приємно і треба якомога більше всього робити. Саме з цією метою рік тому організатори і започаткували музичний марафон, аби молоді маловідомі виконавці мали змогу заявити про себе. Цього року таких колективів 15, із майже 300 таки надіслали заявки. Серед стилів – як танцювальна, так і рокова музика. Для нас немає значення прізвище артиста, назва гурту. Для нас має значення якісна, хороша, україномовна, європейська, сучасна музика. Протягом саундчеку я чую, я ж знаю цю пісню, її 150 разів чув по радіо, і тільки зараз я побачив, хто її співає. Я думаю, що сьогодні багато буде таких людей, які відкриють для себе саме обличчя виконавців. Їх на цьому проєкті називають найбільш роковим гуртом. Хлопці з колективу «Шосте чуття» – одні з небагатьох, хто представляє Львів. Лідер гурту зізнається, така можливість виступити дає поштовх рухатися вперед. Допомагає багатьом молодим артистам, які не можуть самі, не маючи коштів, не маючи таких зв'язків. От після таких проєктів чуть-чуть все-таки добиваються якоїсь популярності. А ось тут за лаштунками сцени до свого виходу готуються хлопці із гурту «Біла вежа». 3-4. Налаштування пройшло. Їх називають найромантичнішим рок-гуртом. Хлопці разом грають із 2002 року. Не спахну, чи тебе знайду, чи тебе побачу. Переконані, слава артиста залежить лише від наполегливості. Зараз дійсно українська музика на підйомі, і все, що треба від артиста, то підняти свою п'яту точку і подати заявку, показати свою музику. Послухати виконавців на арену Львів прийшли декілька тисяч глядачів. Від рейвових ритмів стояти на місці було важко. Фінальним акордом вечора стали виступи знаних українських артистів – «Антитіла», «Тартак» та гурт «Скрябін». Мар'яна Оленська, Віталій Кулеха. Правда наживо. Телеканал НТА.